117 нових випадків захворюваності на коронавірус – це найбільший добовий приріст Закарпатській області із початку пандемії. Троє пацієнтів за минулу добу померли. Загалом в області 6552 пацієнтам було встановлено діагноз COVID-19, із яких 8 сотень – медпрацівники та 364 – діти. Померли 242 людини, проте видужали 2850. Антирекордсменом по кількості занедужавших на коронавірус досі залишається місто Ужгород – 1134 випадки. Найменше випадків у Берегівському районі – 75. Констатуємо, що ми переходимо, напевно, в другу так звану фазу, яку там або чекали, або ще будемо чекати. Річ в тім, що всі такі стрибки по кількості захворювання або інфікування ми спостерігаємо тільки після послаблень через два тижні. Отримуємо сьогодні такі негативні результати, які, до речі, можуть вплинути в тому числі і на формат нашого навчання наших діток з 1 вересня, тому що є червона зона, яка передбачає дистанційну форму навчання, і, на жаль, деякі райони стрімко до цього наближаються.